Bye. Ну що, отакі прийшло дві коробки, одна довша, одна така більш прямокутніша. Ця йде шириною, тобто ця йде вага тут 90, грубо кажучи, 104 кілограма і довжиною 1,60 м. Тут 39, тобто 390. І висота 265, 250 пише. Ну і такий. І цей пакунок також, тобто пів метра шириною 40 см. Ну, тут вже вага менша. Тут 31 кг. Ну загалом тут 140 кг. Ну от, відкрив я кришку. Бачимо, як він тут запакований, упакований. Все чітко так виглядає. Так, документація це буде потім. Зараз нас цікавить ось ці вузли. Так. Все-таки гарненький, все-таки в маслечку. Окей, давайте виймаємо. Повиймаємо ці менш габаритніші деталі. Так, це у нас направляється для лінійки сюди. Ну, тут все-таки краще буде стіл спочатку зняти. Так, давайте. Давайте ми розпакуємо тумбу. Так, значить тут. Документи, гарантія, так далі. Так, для мене це хвилюючий такий процес, тому що, то кажуть, не кожного разу станки збираєш. От. Ну от як там все виглядає. Ну і звичайно от такий шильдик. Приємно. Добре, читати будемо потім. Ну що, столи ми встановили. Дивлюся, що тут ще коробці. Коробці у нас. Захист. Так, це у нас ремінь. Угу. Це у нас кріщата. Раніше штурвали. Це для витяжки. Ключики-шестигранники. Так, це приспособа для виставляння ножів. Добре.
Так, ця штучка сюди. І тут три штучки, окей. Добренько. Добренько. Зараз мені треба болти. Ось так виглядає сам стіл. Такий трошки промаслений. Так, дивимося інструкцію. Що все-таки перед конкретним вже установкою я вирішив промити стіл. Тут таке масло, лак якийсь, таке якесь, ну, покриття. От. Краще, поки він ще в мобільному стані, я думаю, я його змию. Протру, принаймні. Використовую розчинник. Так, ну що, друзі, фуганок я зібрав, прочистив столи, бачу, тут заосенці такі трошечки є, такою рукою пробую, треба буде напильничком все-таки цей кутик зняти, да, тут чуть-чуть, тут трошки, ось, що цікаво, ну, ножків тут не було ніяких в комплекті. Не знаю, буду щось придумувати, на що поставити, як поставити цей, цю тумбу, цей станок. Ну, взагалі, зібрав, ніби нічого такого особливого. Походу побачимо. От. Тут поки не ставлю. Тут є ще така для патрубка вихід на... на стружковідсос. Поки що в мене стружковідсоса нема, буде так злітати. От. Ну, залишилося залишилося поставити зараз оцей щиток. От. І задню кришку закрутити. От зараз я це зроблю. І зробимо разом зі мною. Вірніше, ви зробите разом зі мною. Перший пуск, першу стружку ось на цьому станочку. Ну, виглядає ніби непогано, походу побачимо, може щось треба буде регульнути, може щось підправити. От. Ну, давайте, подивимося. Є. Все працює. Так, ок, і задню стінку. Мотор тут я також виставив сулозність відносно ті шківи. Тут виставив паралельність цього, поправляючи лінійки. Так, ну що ж, перший запуск, перша стружка. Спрацьовує тормоз, бачимо. Ну що, два слова так по станку ще перед стружкою. Вибрав я цей станок, чому? Тому що довго я шукав, довго я, блін, знаєте, переглядав і БУшні, і інші варіанти. Думав брати на 200 шириною. 1,5 кВт вже не було наявності, невідомо коли будуть.
на 2,2 кВт, ну, в принципі, достатньо дорогі воно виходить, але там довжина столів 1,80 м, ну, тобто він достатньо більший. Ну, я думаю собі для моєї такої міні-столярки, так скажімо, такої художньої столярки, що я собі планую робити, мені це на перших порах цього буде достатньо. От, тут ширина 150, по-моєму, чуть-чуть більше на пару міліметрів. От, мені важливо, щоб максимально, ну, максимально чіткість давало і правильність, і паралельність, ну, тобто тримало кут. І от така, от такі кілька слів. Всі посилання на магазин будуть в описі до цього відео. Якщо є якісь питання, задавайте, відповім. Ну, що сказати, в принципі, на даний момент я покупкою довольний, станочком, ніби такий добротний виглядає, столи достатньо, ну, відчистив від того лаку, від того, ну, тут треба буде чути за осини, ну, зовсім трошечки тут можливо пройти над фільошком, чи напильничком краєчки. Ну, і що, ножок не дали, ну, не йдуть вони в комплекті, не знаю. Нема там переліку комплектів. Єдине, що от що є, це для патрубка. Сюди ставиться і для виставляння ножів. Ну, тут поки що мені не треба. А загалом, побачимо, як буде працювати. Я думаю, не один раз ви побачите на відео. І відповідно пізніше зможу зробити якийсь більший відгук, якийсь більше щось зрозуміліше розкажу. Зараз для мене це нове, в прямому і переносному тому смислі, тому що це і станок новий для мене, і для, взагалі фуганок для мене, як такий, це новий інструмент, свіжий інструмент в майстерні. Ну що, давайте зробимо, запустимо першу стружку. Ну, ось такий. Ось такий різ. Так що досить виглядає непогано. Я думаю, що буду закінчувати це відео. Буде більше інформації, буде більше. От такий станочок, от так стружить, так що, в принципі, можу рекомендувати, але побачимо, як він буде себе поводити в роботі, і, відповідно, відзиви чи якісь відповіді на питання, якщо вас цікавить щось, задавайте, я з радістю відповім. Ось. Ну, на сьогодні це все, от такий станок. Такий новий друг. Що ж, підписуємося на канал. Попрошу підписатися на канал. Поставити вподобайку цьому відео. І до зустрічі. Всім творчого натхнення.